Я не зустрічаюся спонсорами і гроші не випрошую. Так само, як і політична команда. Ніяких особистих, готівкових або інших речей. Я вважаю, що це політична корупція. Для мене це принципово. І моє слово напряму говорю під запис вам на всі роки наперед. Ніхто і ніколи не напряму, ні в інший спосіб готівковий мені гроші не давав і не буде давати.